Ну все, уже сіки. Так, і можна святкувати, так. Нам забавити? Ні, вам треба. Я вам показую, що вона не є. У вас не багато, але трошки є. Дивіться, ну якось чуть-чуть. Роздивляйтеся, все, воно малюсіньке, ну дуже багато інформації. Це музей письменника Джозефа Конрада. Одна з трьох версій, що він тут родився. І так як його мало знають, то там дитинство і молодість, так? Я вам розкажу, ну, на всякий случай, що ви знали. А тут кар'єра вже Маскана, бо 20 років на творі. І кар'єра письменницька. Якось так, щоб вам було удобно розміститися. Тут чайки співають вам, таке море, бюджетний варіант. Так. Джозеф Конрад. Це його псевдонім. Справжнє ім'я Йозеф Теодор Конрад Божиновський. Народився, одна з версій, в Бердичі. Це дядько записав, родовідно, щоденно. Народився в Бердичі. І знаємо достеменно, що перші місця народження було хрещення в цьому храмі. Для того Союз Конрадоздавців, коли шукали, де музей створити, туди попросили шукати. От має музей. Там 6 років вже тому створили. Та співпраця Польщі, України, все це. Так, родився він в такі часи, що Європа зовсім по-іншому виглядала. Російська імперія встановлена Русі. А батьки родовиті дворяни Бербаналич. І от вони тоскували і переживали, що у Польщі нема на картах Європи. І мріяли повернути Польщу на карти Європи. І поки син був маленьким, вони просто собі мріяли. Так? До 4 років. У різних маєтках жили по цій території. А потім вирішили реалізувати ці мрії. Їдуть в Варшаву, починається підготовка до повстання січньового. От там бачили, коли монахи це. А для батька це теж і для цілої сім'ї печально закінчилось, для того, що арештовують батька в Варшаві, і потім вирок для цілої родини заслання до Бога. Поки вони ще добираються і перший рік там живуть, починаються великі проблеми з здоров'ям, особливо матері. Вона починає хворіти на туберкульоз. І просять трохи полегшити заслання. Переводять родину в Чернігів. Для матері і сина дають декілька місяців оздоровлення в Одесі. От там 5 років Конрад море побачив і вже ним закохався на все життя. Але завершується час оздоровлення, повертаються в Чернігів. Матері це ніяк не допомогло оздоровлення, вона там померла. І ще з батьком на засланні 5 років Чернігові. Отам він продовжує мріяти собі про море. Там читає переклади батька, бо батько не тільки був революціонер, він ще був публіцист і один з кращих перекладачів. Він читає, як батько перекладав Дікінса, «Трудівники моря», каже, перша книга йому в дитинстві пам'ятає про море, трудівники моря, Дікінса, да? Дитинська література. І оце продовжує ці мрії розвиватися. Ще каже, що в нього була така гра «Карта». І 19 століття це відкриття там островів, річок. Він каже, от Африка, де в мене була така загадка, от казав свій вираз, то поїду, що ж воно так пусте там. А потім це все реалізується, всі, що на мріях, це все реалізує. Кінчається час заслання, коли батько вже дуже хворий і становить загрози для мати, отримують амністію і думають, куди поїхати. Батько каже, давай в Краків, я там. Оце батьківщина, щоб ти любив, знав, звідки кормить її. Приїжджають, фактично одразу помирає батько, тому що він в 11 років був сирота. Опікунами стають рідні зі сторони матері, які ним опікуються до 17 років, аж закінчується гімназія. Ну і він цілий час каже, море, море. А всі розуміють, що ну, такої нормальної кар'єри він в Російській імперії, як поляк і син засланця не зробить. Для того збирають поступово родинні кошти і відправляють його в Францію. Він знає французьку мову, там потужний порт Марсель. І починаються ці подорожі його. Навіть приємно. Всіх він приємно. І перші 3 роки він там обосновується в Франції, починає робити якусь там кар'єру,
Але закінчується цей час для того, щоб праця написала союз освіти. І один з пунктів цього союзу, що хлопці відправляють нас на російське, на рекурсу до Росії. А він хоче служити переказнішим. Для того залишає працю і їде в Англію. І тут починається саме цікаве, бо англійською він до 20 років не знав. Вже там на місці вчить. І як вчить? Вчить, спілкуючись з моряками, які зі всього світу, які працюють на кораблях, і читає газети і так чекнули. Але дивіться, незважаючи на цей сет, на ці нічийники, від простого юнги дослужується до капітана дорогого англійського флоту. І потім оці всі морські враження, все, що він там переживає, на ці всі подорожі, які варті існить ще більші, починає готувати і на підставі цих нотаток розповідь книги. І в нас все це так інтерактивно бачить. Це такий унікальний музей одного експоната. Тут є фрагмент корабля. Корабль нотаток, от він, сидить. На ньому служив капітан, зробив декілька таких турів перевезення вугілля і пшениці до Полтавського краю. І саме цей корабль після його смерті, як видатної смерті, розібрали на експонати по всьому світі. Окремо виділено саму подорож до Африки, бо він дуже шворів і Бог це зробив. Але дуже вона і на здоров'я його вплинула, і на такий психічний стан, і на такі переживання емоційні. І от все це цей опит, це все зібралось, і повстала книга «Серце темряви». Вона є такою візитною карткою. Ходить в класику світову, декілька раз організована, а Апокаліпсис сьогодні зробив Генці Сладкову. Потім знайомиться з письменником Боксворсі. Тарас свій подорож, що пасажирським судном, він працює тут першим помічником капітана. На той час дуже швидкісна подорож, кажуть, водоріплава, наш Пітер Торрес, за 100 днів до Австралії вас завезе. Але щось там треба було робити, інтернету не було, дали читати. Голсворсі ці нотатки, Голсворсі каже, то ладно, пиши, він не пише. І те супер неочікувано завершується тут кар'єра Морська, 38, і починається кар'єра вже Морська. Все, що він писав, писав англійською мовою, для того союзом там два дистанції, він тепер вважається письменником англійським, польським походженням і рожденням. Сімейний потекло. Приніс першу книжку до друга, познайомився з дівчиною Джесі Джордж, яка випустила через рік побрала з першим сімейним фото. Декілька помешкань, які родина в неї мала, в яких мешкала. Вони не придбали свого податку до їхньої власності, не мали. Двоє синів Борис і Джон, які боються. Ну і 30 років такої сурівної праці і талановити, тому що англійці вже не цінують при житті і номінують на титул лорда. Але він помирається в контакті від англійського титулу, залишається при польському суді. Ну, от такої. Сімейний родовід, Юзеф Родовик Бондар Жуновський, трайна ім'я, два перших це імена Юзеф Родовик Бондар, Бондар з Колісті Адама Мицькевича, Бондар Кожину, Творецького Роцеміста, Бондар. Шість років тому створено цей музей, це те співпраці країни Польщі, дизайном займалися музей літератури Варшави. Питайте же щось. Фантастический дизайн просто, потрясающий. Просто что-то невероятное. Я бы ждала именно этого момента, что в музее литературы Варшавы, да? Дякую. Так что питайте же щось. Тут книга и руки, кто любит писать, написать, но кто не там что-то напишет, тут у вас. И хочет дать в какие книжки. Пожалуйста, там подписано сзади на эти книжки, а это 21. А це ось, якщо хто дуже великий подорожник, то може потім взяти таку рекламку, активну поїхати. Дуже цікава там штука дуже. Так, спасибі. А я мені даю, що хтось хоче, що можна буде написати.
Хай вам буде радість. І ці відкрили наш портал. А можна спитати ще? Ні, та задіяло. Ні, і що? Дай,